17 травня творчі діти та педагоги Умані влаштували традиційний звітний концерт, щоб розказати, заспівати, затанцювати, зіграти усе, над чим працювали впродовж року. На сьогодні Уманську дитячу школу мистецтв відвідують майже 500 учнів, яких навчають 53 професійних викладача. А заснований навчальний заклад у 1901 році. Уманська школа мистецтв є однією із найстаріших в Україні. І тут навчають музичному, вокальному, художньому, хореографічному та гончарному мистецтвам. Як розповіла у своєму виступі директор Ганна Юрійчук, і вихованці школи, і викладачі дуже часто привозять додому перемоги із конкурсів різних рівнів. А в Умані є учасниками багатьох загальноміських заходів. В листопаді на міжнародному фестивалі «Gold Star» вихованка відділу сольного спірту «Чередник» Дарина, клас викладача Мартинко Людмили Сергійовна, здобула бронзову винагороду. Партика «Максим», клас викладача «Конфети» Анастасії Юрівни, став володарем першої премії міжнародного фестивалю конкурсу «Культури мистецтв» «Талановита молодь України», що пройшов у місті Львові. Учень мистецького відділу «Хитрий Роман», викладач Шишковська Зоя Григорівна та Юрійчук Ганна Іванівна, став золотим призером 12-го міжнародного конкурсу фестивалю «Щасливі долоні». У серпні вихованка відділу сольного співу Синчук Софія, викладач «Конфети» Анастасія Юрівна, на 3-му всеукраїнському фестивалі конкурсі «Чорноморська прилина», що пройшов у місті Затока, отримала перше місце. У жовтні на всеукраїнському фестивалі «Квітуча країна» учні класу викладача Коляди Ольги Олександрівни, Агенко Маргарита, Бобкун Юлія, Бегельська Елізавета вибороли 2 других та 1 третє місце відповідно. У листопаді хореографічний колектив «Сузір'я мрій», керівник Довгань Марина Григорівна, отримали 3-тє місце на 4-му всеукраїнському конкурсі «Подільський зарепад», що в місті Вінниця. Малайдах Тетяна, учениця мистецького відділу, викладачі Шишковська Зоя Григорівна та Юрійчук Ганна Іванівна на всеукраїнському конкурсі малюнку «Зима Коляда Маслина» в місті Києві отримала першу премію. У лютому місяці вихованець відділу сольного співу Партика Максим, викладач «Конфети» Анастасія Юрівна на всеукраїнському конкурсі «Зоряні мости», що відбувався у місті Києві, завоював найвищу винагороду – гран-прі. У березні проходив 2-й всеукраїнський фестиваль юнацького молодіжного мистецтва «Планета мрій». 2 учасники отримали гран-прі. Це Дігтяренко Михайло, клас викладача Колічова Павла Михайловича, та Чередник Дарія, клас викладача Мартинко Людмили Сергіївни. Крім того, ви вслухайтесь, учні нашої школи отримали в загальному підсумку 13 перших місць, 18 других і всього лише якихось там 4 третіх. У квітні відбувся 1-й всеукраїнський фестиваль вокально-хорового мистецтва «Квітнева феєрія». І тут також ми показали гарні результати, де учні нашої школи здобули 5 призових місць. 13 травня в рамках фестивалю «Тріумфест» на всеукраїнському конкурсі «Квітуча країна» учні нашої школи прийняли активну участь з такими результатами. 1-ших місць – 4, 2-х – 14 і 3-х – всього лише 3. Березень місяць був урожайним для учнів нашої школи. В Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся 9-й обласний регіональний конкурс «Струни серця», який приніс нам досить високі результати. Золотих дипломів – 7, срібних дипломів – 7 та бронзових – 4. Було підведено підсумки 26-ї виставки образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва учнів шкіл Черкаської області, присвячені 204-й річниці дня народження Тараса Григоровича Шевченка. 22 учні стали лауреатами. Це при умові, що було подано на конкурс 1500 робіт. Також у цьому місяці учні мистецького відділу стали призерами 5-го регіонального конкурсу юних художників «Веселкова палітра». 2 перших місця та 1 друге і 2 треті. Також у березні на базі музичного училища імені Демуцького проходив обласний конкурс виконавської майстерності обдарованих учнів мистецьких навчальних закладів. Учні-солісти нашої школи, а їх було 38, достойно представили відділи оркестрових інструментів, фортепіано, сольного співу та здобули достатньо, та навіть недостатньо, а дуже високі результати. 3 учні конкурсу отримали гран-прі. І 1-ше місце посіло 6 учасників, 2-ге місце – 11,
Третє місце здобули аж 18 учасників. Тож за таку активну творчу роботу, участь і, головне, перемогу у конкурсах учні і педагоги школи нагороджені грамотами голови об'єднання Уманської методичної зони. Також їм оголошені подяки. А концертна програма переконала, що в Умані багато талановитих дітей, яким допомагають шліфувати талант працьовиті і творчі педагоги школи мистецтв. Впродовж півтори години на сцену Уманського обласного музичного училища виходили учні і вчителі усіх музичних відділень Уманської дитячої школи мистецтв.